Вітаю вас, любі підписники. Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Давайте розглянемо клітинки вихідних 28 та 29 травня в календарі Олени Осипенко та Юрія Боянова. Це останні два дні перед новим місяцем, точна фаза якого вже в понеділок. Серп місяця зовсім тоненький, і скоро його вже не буде видно. Накопиченої енергії залишилося мало, тож не варто її марнувати на дрібні побутові проблеми та сварки з оточуючими. Добре завершити справи, позбутися зайвого, відбити підсумки місяця та повернути духовні і матеріальні борги. Таким чином ви добре підготуєтеся до зустрічі нового місяця. Обидва дні місяць йтиме по земному тельцю, і лише в неділю ввечері о 20:24, тут і далі час вказує за Києвом, перейде в повітряні близнюки. Практичний телець дуже любить запаси, отже і ви можете ці вихідні присвятити поповненню провізії. Перевірте, чи всіх продуктів та іншого у вас достатньо, навіть так, що було трохи з надлишком. Це зараз особливо на часі для нас. Також добре зайнятися земельними роботами. Приводьте до ладу ваш сад перемоги. Детальнішу характеристику місяця в тельці ми розглянули у відеопрогнозі за вчора. Тому повторюватися не буду, але якщо ви пропустили, залишаю посилання під цим відео. А енергетику місяця в близнюках розглянемо в понеділок. Як ви вже знаєте з відео Олени Осипенко, у знак Тельця сьогодні переходить і планета гармонії, кохання та фінансів Венера. В цьому знаку вона почувається як вдома та максимально проявляє свої якості. Більше інформації перегляньте у відео Олени Осипенко. Посилання залишаю під своїм роликом. В суботу 28 травня весь день триватиме 28-ма місячна доба, символ якої – лотос. Це одна з найблагоприємніших місячних діб. Її енергетика дуже гармонійна. Це чистий та світлий день. День відновлення рівноваги, справедливості, милосердя, допомоги та нагороди. Головне цього дня – втриматися на хвилі піднесеного настрою і намагатися, щоб ваші думки і вчинки були добрими. Не порушуйте гармонію дня грубими діями та словами. 28-ма місячна доба дає можливість знайти мету земного життя та оцінити свої зусилля в її досягненні. Період осягнення вищої істини і набуття духовної свідомості, коли можливе прозріння. День вирішення конфліктів. Не рекомендується ухвалювати доленосних рішень. Добре садити рослини і сіяти добрі думки. Не можна пиляти і рубати дерева, зривати квіти. Зверніть увагу на голову і стежте за артеріальним тиском. Важливо берегти зір. Не навантажуйте очі, уникайте занадто яскравого світла, на вулиці одягайте сонцезахисні окуляри. Не переїдайте. На зміну цій благоприємній місячній добі в неділю прийде критична 29-та, символи якої – гідра та спрут. Доба дійсно непроста, енергії залишилося вкрай мало, і зібрався негатив за весь місяць перед тим, як бути спаленим – в точний момент фази нового місяця. Давайте підтримаємо одне одного в цей період. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви проживаєте період перед новомісячем, як почуваєтеся, та напишіть слова підтримки для інших. Дякую. Інколи, описуючи 29-ту місячну добу, використовують навіть такі прикметники, як найстрашніша, найнебезпечніша. Ми не вважаємо її такою. Головне – правильно зрозуміти та виконувати рекомендації. Боятися ні в якому разі не потрібно. А краще прийміть труднощі, що виникають сьогодні, як урок від вищих сил, які таким чином вказують на ваші проблеми. І це допомагає їх вирішенню. Трансформуйте негативні думки в позитивні, використовуючи техніки психокорекції, холодинаміку, медитації та інші. Припиняйте фальшиві зв'язки. Позбавляйтеся від настирливих людей, які лише забирають енергію, нічого не даючи взамін. Планів не будуйте, навіть подумки, а краще підбийте підсумки місяця. При цьому будьте відповідальні, поверніть борги, складіть всі необхідні звіти. Не вживайте алкоголь та не куріть. Спечіть вдома хліб, млинці чи тістечка та поласуйте ними в сімейному кругу. До речі, цьому дуже сприяє і енергетика місяця в тельці. Увага! Вечір неділі нас супроводжуватиме період місяця без курсу з 17:12 до 20:23. В цей період наша концентрація на нулі. Будьте уважнішими та обережнішими.
Не виконуйте справ, що потребують особливої концентрації уваги, також не варто висаджувати рослини. Присвятіть час відпочинку та медитації. Отже, друзі, ці вихідні, 28 та 29 травня, ми проживаємо безпосередньо перед фазою нового місяця. Енергії мало. Зберігайте в ці дні позитивні думки, даруйте добро собі та оточуючим, нічого не бійтеся. Вдало робити запаси, працювати на землі. Не пиляйте та не рубайте дерева, не рвіть квіти. Не ухвалюйте рішень та не складайте планів, а підбивайте підсумки, повертайте борги, медитуйте та вірте в наших героїв. Розумію, інколи здається, що все втрачено і життя вже не буде таким, як раніше. Це правда, сучасна дійсність змінила все, але в наших силах не піддатися зневірі, а допомогти країні вистояти та відродитися попри все. Вони хочуть нас зламати, але ми стаємо тільки сильнішими, а любов до батьківщини вже заповнила наше серце повінця. Слава Україні!